Донбас буде з водою, заявляє міністр екології Андрій Мохник. Заспокоїв, резерв питної води є щонайменше на місяць. Щоб попередити диверсії, Державне водне агентство посилило охорону на греблях, дамбах та водоканалах. Функціонування систем і об'єктів водного господарства, які розташовані в Донецькій та Луганській областях і перебувають в державній власності, повністю контролюються організаціями Держводагентства. Незважаючи на війну, міністр проводить декриміналізацію екогалузі по всій Україні. Останній лов – на Канівському водосховищі, де перешкодили масштабному вилову риби браконьєрами з Азовського моря. Ламатимуть усю прогнилу систему. Звільняють крадіїв із Державної екологічної інспекції, вдалися і до скорочення чиновників. Продуманого і невідворотного. Це дало певний шанс на зміни в тій системі. Тому що такою, якою і отримав голова Державної екологічної інспекції, він просто нічого не може там зробити. На сторожі керівників Державної екологічної інспекції в областях стоять Кодекс законів про працю, стоїть Закон про державну службу. Людина просто йде на лікарняний і по кілька місяців не виходить. Звільнити неможливо, робота саботується. Зараз у зв'язку з цим скороченням були розроблені нові штатні розписи. Я вже практично по всіх областях підписав, а це дає можливість всіх попередити про звільнення і тих людей, які проводили ту злочинну політику, просто увільнити з посад.